Всім привіт! Презентую вам лот плаття жіночі бренду H&M. В лоті 16 плать. Вартість лоту 2300 гривень. Матеріал поліестер, віскоза та котон. Ціна одного плаття 144 гривні. Розмір від 32 до 44. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Всім дякую!